поки Меркель на посаді. Київ закликає якнайшвидше зустрітися у нормандському форматі. Чи готові Берлін та Москва? Газовий пінг-понг. Україна та Угорщина обмінялися претензіями щодо транзиту блакитного палива. Як пропонує владнати скандал Європа? Більше не в системі. В Івано-Франківську масово переходять на індивідуальне опалення. Чи готові до цього міські теплотраси та чи буде людям тепліше узимку? Великий бокс в Україні. Коли планують влаштувати бій-реванш Олександр Усик та Ентоні Джошуа? І чи відбудеться поєдинок у Києві? Ютуб змінює правила. Чому популярна мережа блокує тих, хто критикує вибори США, і як цю новацію сприйняли користувачі? Про головні події України та світу дізнаєтеся у подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Смертельна троща на Миколаївщині. Там мікроавтобус із сезонними робітниками протаранив вантажівку, а потім влетів в причеп КАМАЗу. Водій та три пасажири бусу загинули миттєво. Ще сімох людей забрала швидка, в усіх травми різного ступеню. Хто спровокував аварію та що кажуть очевидці? Марина Михайловська далі. Посеред нічної траси понівечена маршрутка. Попередньо вона зачепила вантажівку, що їхала на зустріч, а після влетіла в причеп КАМАЗу. Мікроавтобус «Мерседес» рухався зі сторони села Калинівка в напрямку міста Снігурівка. Вантажний автомобіль «ДАФ» рухався у зустрічному напрямку. КАМАЗ був в попутному напрямку. У мікроавтобусі їхали 11 пасажирів. Від удару троє, серед них 15-річний хлопець і водій маршрутки, загинули на місці. Водій спринтера, який загинув, та постраждала пасажирка, були заблоковані конструктивними елементами транспортного засобу. Наші рятувальники за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували постраждалу та тіло водія, а ще тіла двох загиблих. Ще шістьох постраждалих пасажирів маршрутки ушпиталили до Миколаївської лікарні. Травми пов'язані з травмами нижніх кінцівок. Переломи кісток гомілок у двох пацієнтів і у одного пацієнта на тлі струсу головного мозку, забій плечового суглобу. Їх життю нічого не загрожує. Уже відомо, що в мікроавтобусі їхали робітники, які працювали на одному з полів. За кермом був новий водій. Як стверджують самі постраждалі, він дуже поспішав. Чи перевищував водій швидкість та всі обставини дорожньої транспортної пригоди будуть уже встановлені після проведення відповідних експертиз, комплексу відповідних експертиз та слідчих процесуальних дій. Комплекс автотехнічних експертиз, зокрема, це експертиза перевірки технічного стану транспортних засобів, усіх транспортних засобів, які були учасниками пригоди, транспортно-трасологічна експертиза і судово-медична експертиза. Інші двоє водіїв, учасників аварії, не постраждали. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаїв. Українсько-угорський газовий скандал посилюється. Київ та Будапешт дзеркально викликали на килим послів і обмінюються різкими заявами. Україна наполягає, що дії Угорщини підривають енергетичну безпеку всієї Європи. Наслідками газового контракту Угорщини та Росії вже зацікавилася Єврокомісія. Відповіли на закиди в Росії, кажуть, не порушують нічиїх прав. А міністр закордонних справ Угорщини заявив, що документ зворотньої сили немає. Якщо і переглядатимуть його, то не раніше, ніж за 10 років, як це передбачено контрактом. Далі пряма мова Петра Сіярто. Я був дійсно здивований, навіть шокований через рішення українського уряду. Газ для будь-якої країни має стратегічне значення. Якщо ми не матимемо газу, то люди не зможуть опалювати будинки та квартири. Промисловість зупиниться. Ми співпрацюємо з російськими поставниками газу десятиліттями. Останній контракт тривав з 1997 року до позавчорашнього дня. Нам потрібно було ухвалити нову угоду. Я нагадаю, з чого почався скандал. Напередодні Угорщина та Росія підписали 15-річний контракт на постачання газу в обхід українського ГТС. Причому нові домовленості набувають чинності вже з 1 жовтня. В українському МЗС таке рішення назвали політичним, економічно необґрунтованим та ухваленим, цитую, на догоду Кремлю. Також у відомстві заявили, що звертатимуться до Європейської комісії, бо вважають, що транзит через українську ГТС дозволяє безперебійно постачати газ до Європи.
А в Європі сьогодні газовий шок у буквальному сенсі. Ціна на блакитне паливо на торгах сьогодні побила історичний рекорд, перетнула позначку у $1000 за 1000 кубів. Для порівняння, щорік тому такий самий об'єм коштував $160. Слідом за газом злетіла і вартість електрики, оскільки вона прив'язана до ціни на газ. Причинами такого різкого стрибка називають попит на блакитне паливо і мляве постачання з Росії. Міжнародна енергетична агенція, а також депутати Європарламенту навіть запідозрили «Газпром» у маніпуляції на ринку. Однак у Москві ці закиди відкидають. Ціни на європейських хабах напряму стосуються і України, бо газ ми купуємо там. Якщо для споживачів уряд встановив річну фіксовану ціну, то для теплоенерго стрибки на європейських хабах – це прямий удар. Бо вони купують газ саме за ринковими цінами. Щоб не стати заручниками газових маніпуляцій та платити рівно стільки, скільки спожив, Івано-Франківськ вирішив відмовитися від централізованого опалення. У міськраді розробили поетапний план відключення багатоповерхівок і пропонують кожному містянину стати автономним і обладнати власну квартиру котлом. Та чи готові франківці до таких змін і який зиск з цього може мати місто, Жанна Дочак розкаже. Івано-Франківськ, вулиця Коновальця. Більшість тутешніх багатоповерхівок на централізованому опаленні. Та до наступного року їм потрібно перейти на індивідуальне. Таке рішення міськради. Тож у жителів лише і мовить, чи встигнуть установлений термін. Адже це зробити можна лише за згоди щонайменше 75% співвласників квартир. Не всі погодились. А як не кожна людина має гроші, то що їй робити, скажіть, будь ласка. Марія Васильна розповідає, в їхньому будинку більшість мешканців – літні люди. А перехід на індивідуалку задоволення не дешеве. На її двокімнатну квартиру це обійдеться щонайменше в 40 тисяч гривень. Та пенсіонерка готова позичити, аби лише відключитися від централізованого теплопостачання і не отримувати більше золоті платіжки. Минулому році я кожен місяць платила майже понад 2 тисячі за двокімнатну квартиру. Я маю приклад, що дочка, зять і дочка мають на Мазепі двокімнатна квартира у них. Третю частину не платять. За перехід на індивідуальне опалення і пані Євгенія. Але де взяти гроші на систему автономного опалення, жінка поки що не знає. Мені орієнтовно сказали 50 тисяч, ну де я їх візьму, у мене 800 пенсій. У нас збирали списки, я їм підписала, сказала цій активістці, що вона збирала підписи. Я сказала, що я вам я підписую, але не будете мені проводити. Я буду грітися якось інакше. Буду зимувати в дочки. А літо вже ти все. Та в міській раді пояснюють, одразу всі будинки на автономне опалення не переведуть. Примусово відключать від централізованого лише ті будинки, які обслуговувала одна з приватних компаній. Але торік збанкрутувала. І частину багатоповерхівок технічно неможливо перепідключити до комунальної теплоенергокомпанії. На сьогодні зі 170 будинків вже 19 під'єднали від централізованого опалення. У зв'язку з тим, що треба міняти повністю всі тепломережі. У цих будинках пророблені збори з мешканцями даного мікрорайону. І не тільки по цих будинках, а по других будинках так само проводили збори з мешканцями щодо переходу на індивідуальне опалення. Але жителі і інших мікрорайонів почали масово переходити на автономне опалення. За 2020 рік дозволів на отримання переходу на індивідуальне опалення отримали 115 будинків. І якщо я не помиляюсь, в цьому році 53 будинки так само виявили бажання відмовитись від централізованого опалення. І цей процес іде. Мешканцям треба зрозуміти, що час централізованого опалення поступово відходить. Найголовніше, що треба розуміти, що альтернативи переходу на індивідуальне опалення на невеликі котельні немає. Ситуація є така, що з кожним роком і мережі погіршуються, і кількість споживачів, які переходять на індивідуальне опалення, збільшується. Що кращого варіанту немає, давно зрозуміла і Ілона. Торік за опалення квартири у понад 100 метрів платіжки приходили просто космічні – більше 6 тисяч на місяць. В цьому році на повний рахунок би приходив і 10 тисяч в місяць. Ми 5-й поверх на центральному теплі, ніби, а 4 поверхи відключені. І як нам пояснювали, що ми платимо, там ще гріється підвал, що ми за всіх сусідів, які відключились, платимо ще за тепло в підвалі. Тож жінка відключилася від централізованого опалення і планує встановити індивідуальне. Кредит брати такий великий теж не хочемо, ми хочемо за цей рік відкласти, бо це десь 100-150 тисяч треба.
Тому ми в 2-3 кімнатах поставимо просто калорифери і якось цю зиму протягнемо. Загалом із 8 сотень багатоповерхівок Івано-Франківська. На автономному опаленні вже майже 200. Стільки вже отримали дозвіл на перехід. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У Житомирі централізовано переходити на індивідуальне опалення поки що не планують, однак там теж думають, як вирішити тарифне рівняння, щоб в людей комунальні розцінки не підвищилися і щоб теплоенерго змогли працювати не у суцільний збиток. Тож, чого чекати городянам і чи почнеться опалювальний сезон вчасно, розкажуть мої колеги. До комунального потепління 2 тижні. Та чи готові на місцях до старту опалювального сезону? Це Житомирське теплокомуненерго. І саме це підприємство обігріває та дає гарячу воду майже всьому місту. Тут кажуть, городянам хвилюватися не варто. Всі соціальні заклади готові до початку опалювального сезону. Всі планові ремонти, інвестиційні ремонти, ремонти по проєктам спільного провадження ми закінчили. Наше теплокомуненерго вже другий рік визнається найкращим в Україні. І тому ми готові. У нас одні з найнижчих втрат в мережах по Україні і, навіть скажу, найнижчі втрати. Тому початок опалювального сезону почнеться вчасно. А все тому, що тут пішли шляхом модернізації. Це одна з котелень міста, працює в автоматичному режимі і забезпечує теплом 6 будинків і 1 дитсадок. На сьогодні ми тут з вами бачимо сучасні насоси, сучасні котли, теплові насоси, які працюють на гаряче водопостачання. Завдяки цьому всьому ми сьогодні маємо по КПД роботи котлів 96% і маємо економію по електроенергії, також газу. Та попри такі взірцеві показники, в теплокомуненерго бояться збитків, бо й ціни на газ на європейських ринках б'ють рекорди, і люди накопичують борги. На сьогодні лише тут, у Житомирі, мешканці заборгували 150 мільйонів гривень. І чим далі, тим сума боргу росте. Щоб змінити таку тенденцію, кажуть депутати, уряд має гарантувати і стабільність тарифів для населення, і беззбитковість теплопідприємств. Прив'язка по європейським цінам – це реальна загроза національної економіки, тому що це і тарифи. Это и цены на товары первой необходимости, в себестоимости хлеба, допустим, 70% это стоимость газа. Если не заниматься снижением стоимости газа, то действительно и хлеб, и сахар, все, что покупают люди, я уже не говорю о тарифах, оно будет расти. Тож в опозиції напрацювали законопроекти, які дозволять зменшити ціну на газ за рахунок власного видобутку. Є серйозні проблеми в діяльності Кабінету міністрів. Уряд залишив і громадян, і місцеві органи влади сам на сам. Це неподобство. Сьогодні ми, як народні депутати, підготували цілий пакет законопроєктів, які спрямовані на те, аби знизити тариф і зробити його таким, щоб люди могли його сплачувати. Перше, що треба зробити, треба газ, собственно, добычи, украинский газ направить для людей, направить для бюджетных организаций, это школы, садики. Значит, я сейчас зарегистрировал снова закон о том, чтобы сделать смешение газа собственной добычи и импортного, чтобы уменьшить удар по промышленности. Сейчас я опять буду настаивать, чтобы закон был внесен. Тут, у Житомирі, влада обіцяє, що піднімати тарифи для людей не будуть. У місті діє фіксована ціна на газ, а ринкову різницю покриватимуть за рахунок дотацій з бюджету. А ще хочуть підписати меморандум з урядом. По якому міста будуть брати на себе обов'язок не підняття тарифів, а держава буде частково компенсувати ці втрати. Бо ми розуміємо, що ситуація непроста, люди просто не можуть платити більше. Олена Логінова, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал Інтер. Про газ говорили на парламентській асамблеї Ради Європи. Там дискутували щодо другого північного потоку, а саме яку шкоду він несе екології. Цю тему порушила українська делегація. Зокрема, на обговорення винесла ще низку інших питань, яких саме знає Олена Абрамович. Узгодити дебати щодо Криму, які фактично мали бути єдиним українським питанням, нашій делегації на цій сесії ПАРЄ не вдалося. Проте депутати намагаються зачепити важливі для України теми в рамках інших дискусій. Так, Олексій Гончаренко хоче у середу під час обговорення кліматичних змін порушити проблему негативного впливу на екологію газогону «Північний потік-2».
Російський газ брудний з усіх точок зору. І з точки зору того, що на гроші від нього фінансується війна проти України і інших країн, терористичні акти, вбивства, кібератаки і так далі. І з точки зору того, що видобуток російського газу і його транспортування призводить до того, що Росія є найбільшим в світі забруднювачем повітря метаном. Тим часом Павло Сушко намагається достукатися до європейських колег з іншою проблемою. Під час реформи децентралізації у низці областей України закрили спеціалізовані школи. Ідея за цим стояла хороша. ЄС дав кошти на розвиток інклюзивної освіти, щоб діти з різними вадами розвитку могли навчатися не ізольовано в інтернатах, а разом з усіма іншими. І реформатори стали думати, що спеціальна школа – це також інтернат. Тобто, закрив одну спеціальну школу, вони виконали одну з умов, закрили просто інтернат. 100 дітей, які вчились там, відправили домой. Тобто, і показатели – це просто отлична історія, що діти оказались в сім'ї. Вот. А нікого не хвилює, що діти просто оказались вдома, але вони залишились просто без образування. Як приклад, депутат навів Закарпатську область. Там місцеві чиновники закрили всі спеціалізовані школи, і батьки змушені возити дітей у сусідні області. А в часи пандемії доступ до освіти для дітей із вадами ще більше ускладнився. Для тих, хто не чує чи не бачить, онлайн-навчання не варіант. Загострив коронавірус і соціальну нерівність в країні, наголосила Юлія Льовочкина. Та пандемія, наскільки це ухудшила відсутствие робочих міст, як це росте наша безробітниця, який колосальний розрив між багатими і людьми, більшістю, да, українців, які у нас питання, проблеми зі середнім класом. І все це, можливо, повинно рішатися державством тими інструментами, якими державство володіє. Оно владеет монетарной политикой, фискальной политикой, бюджетной политикой. Так, грубо говоря, распоряжением государственных финансов. Тільки влада може вирішити проблеми соціальної нерівності, дійшли висновку учасники дебатів на цю тему. Хтось пропонує це зробити за рахунок розподілення коштів із бюджету, інші – оподатковувати інтернет-гігантів. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Найближчими днями Україна може потрапити до трійки лідерів з поширення коронавірусу в Європі. Вже зараз ми на п'ятій позиції. За даними Мінохорони здоров'я, минулої доби від ускладнень померли 143 людини, а кількість нових інфікувань зросла вдвічі порівняно із попереднім днем. Ковід діагностували понад 6,5 тисяч українців, найбільше заражені на Дніпропетровщині, Харківщині та Донеччині. Двоє українських армійців поранені на сході країни. Бійці нині в лікарні. Їхній стан задовільний, повідомляють у штабі ООС. Загалом минулої доби зафіксували 8 ворожих атак. Що відбувається на передовій, дивіться у репортажі нашого воєнкора Руслана Смещука. Він повернувся зі Світлодарської дуги. Ось так кулями над головою нас зустрічає Світлодарська дуга. Вояки до такого вже звикли. Стандартна ситуація, просто з противником моєї СП. Це про те, що ви розповідали? Ну, це вже другий день, вони днем починають, другий день підряд. А так, обично, ночі це щось днем починають. Драконять. А що стріляли? Це 7,62 з пульмета стріляли. Теж працювали? Це працювали по спостережному посту, просто пулі над нами прилітали. Буквально хвилину тому Ярослав, молодий, але дуже досвідчений військовий, розповідав, що останнім часом ці укріплення під постійним і трохи недолугим вогнем супротивника. Кожен вечір, це десь з 18:30 по 12 годину ночі, обстріли стрілецької зброї. Яка саме стрілецька зброя? 5,45 і 7,62 працюють. Кожен вечір вже протягом 2 тижнів вони працюють. Трисерами, я думаю, підпалити хочуть траву, але вже трава давно згоріла, щось вони, походу, щось їх пішло не так. На фронті Ярослав із 14-го пройшов найгорячіші точки початку війни – Саурмогила, Дебальцево, рейди по тилам супротивника. Тож дозволяє собі посміятися із недолугості ворога. Каже, той вже в котрий раз намагається запалити ці позиції, але щоразу або невдало, або шкодить собі. Вони знов питалися підпалити нас, але вийшло так, що вітер помінявся, і вони підпалили себе. Коли це було? Тижня 2,5 назад, мабуть. Добре горіло? Ну так, нормально. Вони навіть запрошували перемир'я, щоб там потушити. Окрім стрілецької зброї, при обстрілах супротивник використовує більш небезпечну зброю – автоматичні гранатомети. Вчора вечором десь з району 7 вечора там до 12 ночі прострілювали стрілецька зброя АК і ПКМ.
Ну і воги закидають нам час від часу, так, АЕС працює нормально. Буває таке відчуття, що вони з окопа закидають. Буває, що вони десь вилазять наверх, вставляють АГС і закидають. ВОГ – граната з підствольного чи автоматичного гранатомета. І це є досить підступний боєприпас, адже стріляють їм по навісній траєкторії. І він досить спокійно може влучити в окоп. На щастя, обстріл ВОГами обійшовся тут без поранених. Із Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Великий розпродаж в'язниць. Мін'юст передав фонду держмайна 3 виправні колонії. Їх планують пустити з молотка, продаватимуть на відкритому аукціоні. Всі 3 в'язниці зараз порожні, але при цьому державі доводиться викидати на їхнє утримання по кілька мільйонів гривень щороку. Тож, що саме продаватимуть та за скільки? Наш Богдан Вербицький вже прицінився, він повернувся з колонії у Коцюбинському, що під Києвом. 220 мільйонів. Хто більше? Потенційні забудовники, девелопери знають про цю можливість, і ми розраховуємо на те, що вони долучаться. Можливість – це викупити у держави 8,5 гектарів землі. Таких установ у Міністерства юстиції більше 30. Тобто в'язниць, колоній та установ, які простоюють, порожні. За скільки планують продати Ірпінський виправний центр? На що спрямують виторговані гроші? І що там зараз? Передмістя Києва до столиці звідси, з Ірпінського виправного центру номер 132, лише 6 кілометрів. Раніше це була колонія суворого режиму із камерами і карцерами. Але тепер тут ані душі, залишилася тільки охорона. Ми ще пам'ятаємо, як тут і переклички були, і пам'ятаємо, колись бандит втік, то зі школ виводили дітей і всіх закривали вдома. На територію колишньої в'язниці ми заходимо групою із чиновниками Мін'юсту та фонду держмайна. Увага до об'єкту колосальна, бо комерційний потенціал колонії в Коцюбинському величезний. 28 тисяч квадратних метрів будівель, 8,3 гектари площі. Це та можливість, яка дасть бізнесу можливість розвиватись, розбудовувати і розвивати цю територію. Громада отримає нові робочі місця та поліпшення такої атмосфери у місті, а держава отримує кошти. Але спершу в'язницю треба продати. Стартова ціна – 220 мільйонів гривень. Чому так багато? Бо окрім території, тут і комунікації вже проведені. Ці ангари, приміром, були виробництвом. Майстерня, стояли стелажі, все робили, могли робити там, наприклад, стулья, кроваті. Тут швейна мастерська. Туди зварювальний цех, а там робили коробки. Усі ув'язнені працювали з 8 до 18. Масштаб виробництва широченні, як і асортимент. Цю плитку, приміром, теж робили тут. А жили ув'язнені в цьому гуртожитку. Разом із заступником голови фонду держмайна йдемо у в'язницю. Насправді для журналіста це жарт, а для чиновника такий чорний жарт. Зараз ми знаходимось у гуртожитку для ув'язнених Ірпінської колонії. Як ми бачимо, тут проживали ще в 2019 році, а зараз ця локація не використовується. До того тут розміщувалось до 350 ув'язнених. Їх усіх перевели до інших в'язниць, а ця колонія вже повністю готова до продажу. Загалом у Мін'юсті понад 30 подібних закладів. І всі вони, якщо вони в такому стані закритому, ми плануємо виставити на прозорі аукціони на приватизацію. Пустити з молотка планують колонії на Івано-Франківщині, Рівненщині та в Одесі. Остання – лаз і шмат для інвесторів. Там 6 гектарів земельна ділянка, дуже рівний, гарний такий майданчик. У самому центрі міста. Загалом до кінця цього року з тюремного продажу держава планує заробити 1 мільярд гривень. І за рахунок цього аукціону, та якого відбудеться в Одесі, цю цифру можливо досягнути. Уже продали львівську колонію номер 48. На її місці IT-компанія збудує офісний кампус. А куди підуть гроші від великого розпродажу? Якщо коротко, у бюджет. Третиною отриманих коштів розпоряджатиметься Мінфін, рештою – Мін'юст. На зароблені там планують відремонтувати в'язниці та СІЗО. В'язнична інфраструктура застаріла, не відповідає своїм вже функціям. І Європейський суд з прав людини взагалі прирівнює перебування в наших слідчих ізоляторах як катування. Офіс замість в'язниці або житловий комплекс замість колонії. Головне, аби на товар покупець знайшовся, бо перші онлайн-торги з продажу Ірпінського виправного центру закінчилися нічим. Богдан Вербицький, Сергій Килимник, подробиці телеканал «Інтер».
Упередження як злочин і стереотипи, які позбавляють права на освіту дітей, а дорослих на роботу і взагалі нормальне існування у соціумі. Україна зараз це країна бар'єрів, де бракує і інклюзивних класів, і пандусів, і головне – толерантності. Аби змінити це, моя колега, ведуча подробиць Наталія Білашева, вирішила розповісти історію своєї боротьби за безбар'єрність. А перша леді України Олена Зеленська почала боротьбу за толерантність зі слова. Ірина Розова докладніше. Це не про толерантність, це про соціальні бар'єри. Наталія Білашева – ведуча подробиць, але їй навіть медійність не допомогла. Її дочку відмовилися приймати в дитячий садочок, а все через цукровий діабет. Нам сказали, ви не можете сюди приходити. Це неможливо для нас. Ми не можемо слідкувати за вашою дитиною. Наталія була готова на всі умови і самостійно годувати дочку, і вимірювати рівень цукру в крові, аби тільки донька була в колі ровесників. Але відмовили скрізь. Руку допомоги простягнули у німецькомовному дитсадку. Навіть сама директорка, каже ведуча, запропонувала робити ін'єкції інсуліну. А далі вже була Німеччина. Саме там доньці Наталії допомогли інтегруватися в суспільство. Відтоді минуло 9 років, а в Україні і досі нічого не змінилося. Використовує інсулінову помпу, це такий девайс, він на тілі в неї, і взагалі це норма. Для неї вже це норма, що йде якась доросла жінка, вона бачить і немає ніякої проблеми ткнути пальцем, спитати, це що в тебе таке, а ти хто взагалі, ти взагалі людина, чи це там якийсь мікс людини та робота, щось таке. Відсутність такту та людяності. Жити стереотипами людей змушує страх і банальне невігластво. Змінити нетерпимість на толерантність взялася перша леді Олена Зеленська. Вона презентувала довідник безбар'єрності, своєрідний гід із коректного спілкування. Щоб наше спілкування було також безбар'єрним. Щоб ми використовували мову, в якій немає слів або фраз, які можуть демонструвати упередженість, дискримінацію. В першу чергу, в центрі нашої уваги під час нашого спілкування має бути людина, а потім вже всі її ознаки. Тобто не інвалід, а людина з інвалідністю. Не старі, а люди старшого віку. Не анорексик, а людина з розладом харчової поведінки. У довіднику майже всі правила безбар'єрної мови. Ми можемо мати інсульт в майбутньому, ми можемо зламати ноги, ми можемо стати старенькими, ми можемо мати велику кількість дітей з величезними візками ходити. Ми в кожен момент свого життя маємо відчувати комфорт, тому цей комфорт потрібно одразу створювати, а не вважати, що це не для мене. Довідник безбар'єрності наразі доступний лише в електронному вигляді. Автори вже закликають застосовувати його в медіа, а ще словник можна доповнювати. Ірина Розова, Євген Камінський, подробиці телеканал Інтер. Про реванш та чемпіонські амбіції. Український боксер Олександр Усик сьогодні дав велику прес-конференцію після повернення з Лондона. Там 25 вересня він переміг Антоні Джошуа та став новим чемпіоном світу у суперважкій вазі. Сьогодні наш боксер розповів, що знову готовий вийти на ринг з Джошуа. Тож, де і коли відбудеться бій реванш, і навіщо Усик повезе пояси до Криму? Ось і відповіді чемпіона чув Даніл Снісар. Олександр Усик. Уже третій день він головний ньюсмейкер України. Перемога у ринзі. Тріумфальне повернення додому і зустріч в аеропорту Бориспіль. Як воно бути чемпіоном світу у двох категоріях? Прикольно. І сьогодні брифінг із журналістами. Під спалах фотокамер та оплески десятків журналістів Усик починає прес-конференцію. Тепер він чемпіон світу у суперважкій вазі та володар трьох поясів за версіями WBO, WBA та IBF. Олександр повернув в Україну пояси, які раніше належали Володимиру Кличку. Щоправда, поки вони в Лондоні. Потрібно кілька днів, аби нанести на них інформацію про бій та ім'я спортсмена. Про це Усик розповів ще напередодні в аеропорту. Я обов'язково виставлю в своїх соціальних сітях, коли вони приїдуть
домой. Они уже скучают по Украине, так что они говорят: «Саня, забери нас». До титулу абсолютного чемпіона Усику не вистачає ще одного WBC, поки у цій версії чемпіон Тайсон Ф'юрі. Але такий пояс Олександр сьогодні таки отримав. Не як трофей у бою, а як подарунок. Як переможець від переможця. Це пояс, якого у тебе ще нема. Але хай буде це великою мотивацією для того, щоб завоювати всі пояси. У тебе зараз є майже всі, але це той пояс, яким володів твій кумір. Хто твій кумір в боксі? Магомед Алі. Сам Усик перемогу свою над Джошуа назвав історичною, зрештою, як і мільйони українців, які провели безсонну ніч проти неділі перед телевізором. Це дуже важлива перемога для нашої країни. Це ще наша спільна кожного українця, тому що це настільки внутрі. Боксери простояли в ринзі всі 12 раундів, та зрештою всі три судді віддали перемогу українцю. А на прес-конференції одразу після бою Джошуа одразу заговорив про реванш. Well done to the winner. Переможець молодець, а ми повертаємося до тренувань. У нас було 12 чудових раундів. Це прекрасний довід у рингу, який приніс нам прогрес. І невдовзі ми це повторимо. Олександр Усик теж готовий до повторної зустрічі у ринзі з Ентоні Джошуа і хотів би битися в Києві на НСК Олімпійський. Что касается реванша. Реванш у нас был прописан в контракте, он уже активирован, в принципе, стороной Джошуа. И те даты, которые приблизительное время, которое Эдди Хёрн объявил на пресс-конференции после боя, что это февраль-март, это действительно так. Тим часом світові спортивні асоціації оновили рейтинги після зустрічі Усика та Джошуа. І тепер українець піднявся до п'ятірки найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. Та сам чемпіон поки хоче відпочити, а щойно йому передадуть пояси, вирушить до рідного Криму відвідати близьких та першого тренера. Звісно, я хочу побачити тренера, зайти в свій зал родненький. Даніл Снісер, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер». Політичний пасьянс. Німеччина чекає на новий уряд вже до Різдва. Як ділять міністерські посади німецькі політики та чому це варто знати українцям? Про це після реклами дочекайтеся. У столиці преміювали найкращих учителів. По 20 тисяч гривень від мера Києва до професійного свята, яке щорічно відзначають у першу неділю жовтня, отримують понад 800 освітян. А сьогодні Віталій Кличко нагородив грамотами та відзнаками конкурсантів «Учитель року». Професія вчителя, вона вкрай важлива. Не дарма третина бюджету міста Києва біля 20 мільярдів гривень, 60-ти, складає сфера освіти. Місто побудувало за останні роки 10 найсучасніших шкіл, які ми можемо пишатись. 33 дитячих садочки. І робимо все в цих найскладних умовах пандемії для того, щоб навчання продовжувалось. Роль православного духовенства в порятунку євреїв у часі Голокосту вперше обговорювали у Києво-Печерській лаврі. Духовні особи та історики зібралися за круглим столом у пам'ять про 80-ті роковини трагедії в Бабиному Яру. Учасники розмови наголосили на тому, що Україна – четверта держава у світі за кількістю визнаних праведників світу. Людей, які рятували євреїв від нацистів. Ми сьогодні згадуємо не тільки про сумні сторінки, але й про героїчні сторінки, коли багато українців, віруючих людей, зокрема і священиків, ризикуючи власним життям, рятували життя інших. Зокрема, рятували життя єврейського населення України. Найменш вивчена сторінка в цій темі – це якраз участь віруючих людей в рятуванні, участь православного, зокрема, духовенства. В Єревані та Баку вшанували пам'ять жертв війни в Карабаху. Торік у війні, яка тривала 44 дні, Азербайджан повернув більшу частину окупованого Нагірного Карабаху. Яким було минуле і яким буде майбутнє регіону, дивіться далі. Цього дня по всьому Азербайджану на кожному будинку майорять національні прапори. Центральною площею Баку крокують армійці зі світлинами загиблих побратимів. День пам'яті в Азербайджані президент Ільхам Алієв оголосив торік. Ми вирішили конфлікт військовим і політичним шляхами. Тепер війна позаду, а на території Азербайджану немає такої територіальної одиниці, як Нагірний Карабах.
Друга карабаська війна тривала 44 дні і забрала життя понад 2000 азербайджанських військових і близько 3500 життів з вірменського боку. Переломним моментом стала операція спецпризначенців Азербайджану в Шуші. Для Азербайджану це стало історичною подією, а по інший бік конфлікту у Вірменії призвело до політичних потрясінь. Спершу країну охопила хвиля протестів, постраждав навіть парламент. Своєї посади ледь не позбувся прем'єр-міністр Нікол Пашинян. Я відповідальний за цю ситуацію. Це велика невдача для нас, велика катастрофа. Нині ситуацію на кордоні контролюють російські миротворці за підтримки Туреччини. А тим часом Азербайджан активно будує в Нагірному Карабасі дороги та готелі. У місті Фізулі зводять аеропорт. Ірина Іванова, Ірина Баглай, Вікторія Парфенюк. Подробиці телеканал Інтер. На Львівщині тривають масштабні міжнародні військові навчання «Rapid Trident» та «Об'єднані зусилля 2021». Участь у них беруть військові із 15 країн, 11 з яких – члени НАТО. Уперше вишкіл оцінюють міжнародні та українські військові експерти. У разі успішних результатів 1000 українських армійців наступного року заступить на бойове чергування у складі контингентів НАТО. Христина Гашенко розкаже більше. Яворівський полігон, БМП та БТР переправляються через озеро за легендою навчань. На протилежному березі ворог зав'язується бій. А це вже українські десантники в іншій частині полігону з американських транспортних літаків Сі-130 «Геркулес». Вони висаджуються в тилу противника. А це вже інші міжнародні навчання, об'єднані зусилля 2021 під українським командуванням. Військові України, Румунії, Польщі та Литви звільняють від бойовиків захоплене місто. Наступ веде механізований підрозділ сухопутних військ. У бій вступають штурмові групи, заїжджають БМП та БТР. Військовослужбовці евакуюють населення, вивозять поранених. На будівлі міста з гелікоптерів висаджується тактичний десант. На допомогу бійцям із бази НАТО в Румунії прибувають американські винищувачі F-18. Противника знешкоджено, на будівлях вивісили прапори різних держав. Першими про перемогу оголосили українці. Бій армійці вели за стандартами НАТО, кажуть, було нескладно, адже за плечами 25 років спільних тренувань. Штурм домів ми брали. І все, вони дивилися, як ми штурмуємо. Вони, можна сказати, не так, як ми штурмуємо. Вони просто якось штурмують. Ми якось агресивніше це все робимо. Бо у нас були бойові дії, ми все розуміємо, як це робиться. Спільно вести бій не просто, та краще помолитися на навчаннях, кажуть бійці з Канади. За цей час ми взяли для себе багато корисного. Передусім, це уміння і навики, які ми побачили в українських військовослужбовців. Маскування, укриття, а ще злагодженість під час проведення операцій. Українські військові навчились цього ціною власної крові і поту. І цей досвід ми перейняли. Усі навчання оцінюють міжнародні та українські військові експерти. Це підрозділи і Збройних сил України, сухопутних військ, підрозділи Державної прикордонної служби, десантно-штурмових військ, військової служби правопорядку. Вони оцінюються зараз, і якщо вони успішно складуть цей іспит, вони отримують сертифікати і з наступного року зможуть заступати на бойове чергування у складі континентів НАТО. Військовий вишкіл «Об'єднані зусилля 2021» планують провести також на півночі та півдні України. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Україна хоче провести саміт лідерів Нормандської четвірки до кінця каденції Ангели Меркель. Про це заявив керівник Офісу президента. За словами Андрія Єрмака, наразі тривають консультації з цього питання. Жодних дат посадовиця не назвав, але вочевидь йдеться про найближчі кілька місяців. Адже соціал-демократи, які виграли парламентські вибори в Німеччині, пообіцяли сформувати новий уряд іще до Різдва. І вже почали коаліційні переговори з партнерами. Про останні події в німецькому політикумі та про те, чому стежити за ними варто і українцям, Тетяна Логунова. Вибори позаду, утім часу на політичний перепочинок поки що немає. Лідер соціал-демократів Олаф Шольц починає коаліційні переговори з формування уряду. Спершу ездеки спробують домовитися із зеленими та лібералами. Саме такий світлофорний союз, згідно із соцопитуваннями, хоче бачити при владі більшість німців. Ми запросили зелених і лібералів почати зондуючі переговори вже цього тижня. І сподіваюся, нам вдасться швидко дійти згоди.
Швидко це за кілька місяців. Партіям треба звірити позиції з усіх найважливіших питань внутрішньої та зовнішньої політики. І якщо вони різняться, знайти компроміс. Потім виписати і узгодити коаліційну угоду. Як правило, це документ на декілька сотень сторінок. Упоратися ездеки планують до кінця грудня. Хотів би, щоб ми сформували уряд швидко, ще до Різдва, якщо встигнемо. Які міністерства отримують партнери ездеків по коаліції, теж наразі інтрига. Але на посаду віце-канцлера найімовірніше претендуватимуть зелені. Адже на виборах вони набрали більше голосів, ніж ліберали. І тут вже є політичний сюрприз. Подейкують, що замість Анна Лени Бербок віце-канцлером може стати співголова партії зелені Роберт Габек. Політик, який улітку відвідував Україну і під час візиту критикував німецький уряд за небажання постачати Києву зброю. При такому розкладі дуже цікаво, яке відомство очолить Габек у разі, якщо стане віце-канцлером. Не завжди та часто віце віддають Міністерству закордонних справ. Для України це був би ідеальний варіант. Він імовірний, але не 100%-овий, адже сам Габек нараз заявляв, що хотів би опікуватися не зовнішньою політикою, а радше фінансами. Спробувати домовитися із зеленими і лібералами та посісти крісло канцлера хоче і лідер християнських демократів Армін Лашет. Але навряд чи ця спроба буде вдалою. Уже навіть власні однопартійці закликають Лашета визнати поразку на виборах і йти в опозицію. Такої ж думки і партнери по блоку Християнсько-соціальний союз. Нині Німеччина переживає бентежні дні, а наш блок – складні часи. На виборах ми зазнали поразки. Найбільші шанси стати канцлером країни однозначно має Олаф Шольц. Ще різкіше налаштовані жителі Німеччини. Відповідаючи на запитання соціологів, понад 70% респондентів заявили, що вважають претензії Лашета на канцлерство необґрунтованими. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Цензура в інтернеті звідки не чекали. Найбільша у світі платформа відеохостингу YouTube змінює правила. Відтепер модератори компанії блокуватимуть будь-кого, хто поставить під сумнів підсумку виборів у демократичних країнах. Чому соцмережа вирішила відлучати від спільноти незгодних і як сприйняли новацію користувачі YouTube? Про це Дмитро Анопченко. Ютуб завжди вважали територією свободи. Мовляв, мій аккаунт, отже і кажу, що хочу. Не подобається, не заходьте. Але тепер і тут цензура. Відсьогодні відеохостинг заборонив користувачам розміщувати будь-які ролики, в яких ставлять під сумнів підсумки виборів. Але поки що виборів не всіх, лише американських, коли б вони не були. Тобто це стосується і кампанії, під час якої Байден переміг, і голосування, яке відбувалося і 100, і 200 років тому. А ще обмеження діють стосовно цьогорічних парламентських виборів в Німеччині. Причому вирішуватимуть навіть не модератори, а штучний інтелект. Комп'ютери YouTube налаштовані віднаходити і автоматично видаляти такий контент. Розмістиш вдруге, отримуєш попередження. Зробиш це втретє, одразу бан. Більше того, адміністрація Ютубу навіть конкретно перелічила, що саме більше не можна говорити в мережі. Зокрема, а це відомий аргумент прихильників Трампа і самого 45-го президента, що Байден переміг у кількох провідних штатах, начебто через проблеми в роботі машин для голосування. Або що кандидат у президенти США набрав певну кількість голосів, тому що бюлетені були фальшивими. Так само і щодо Німеччини. Чорним по білому прописано – заборонені матеріали, в яких заявляється, що формування нового уряду, вибори чи призначення нового канцлера є неправомірними. І, як бачите, формулювання такі розмиті, що за формальними ознаками можна тепер прибрати і твердження прихильників теорії змови, а людей, які поширюють неймовірні чутки в мережі, вистачає. І водночас так само легко бути відлученим від спільноти просто за критику чи ситуацію, коли виборці щиро діляться враженнями чи підозрами щодо махінації на своїх дільницях. А найгірше, якщо це гучне рішення Ютуба стане прецедентом. Коли Трампа свого часу забанили, пам'ятаєте, стало зрозумілим, що недоторканих у мережі немає. Так і зараз. Країни, де є проблеми з чесністю виборів, з демократією, та ж Росія чи інші, мають тепер привід сказати. А чому нам так не можна, якщо вже Ютуб змінює правила гри і заборонити свої вибори критикувати в мережі? Тому експерти й кажуть, діяльність соцмереж мають регулювати на міжнародному рівні. Потрібні чіткі правила, норми, домовленості, бо зараз все регулюється, здивує. Резолюцією Генасамблеї від далекого 1965 року, ухваленою тоді, коли Гугла чи Епла ще навіть не існувало. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман,
Американське бюро телеканалу «Інтер». Сценаристи, режисери та продюсери. Він в «Інтершколі» стартував 16-й навчальний сезон. Організатори програми підготували 6 спеціальностей. І майже 70 студентів вже готові стати на нову кар'єрну сходинку. Серед них є й ті, хто прийшов підвищити кваліфікацію. Я прийшла за знаннями. Чому саме сюди? Тому що я вже навчалася в «Інтершколі», я випускниця, я закінчила курс телеведуча і зараз я працюю телеведучою. Тобто я знаю на своєму прикладі, що знання, які отримані тут, вони працюють. Тому я хочу стати медіаспеціалістом, тому я прийшла сюди навчатися на продюсера. Сьогодні ми запускаємо роботу сценаристів, режисерів, продюсера, звукорежисерів, операторів і режисерів монтажу. Тобто саме востребовані на телевізійному ринку спеціальності. Ми її сократили по времени. В качестве обучения наши студенты ничего не потеряют, но вместо 9 месяцев обучения по основным специализациям будет длиться полгода. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Гарного вам вечора та до зустрічі.